Greetings to everyone. I'm Nicole Romanюк. Я очень рядка. Дуже люблю своє місто. Я вважаю його надзвичайно гарним і живописним. Але на превеликий жаль, Ужгород, попри розташування у долині річки і серед зелених гір, не може похвастатись чистотою повітря. Серед міст Західної України Ужгород на першому місці по забрудненості. Найбільше шкоди місту спричиняє транспорт, вірніше пальне. Жителі нашого міста вдихають чимало канцерогенних речовин, рівень яких перевищує гранично допустимі концентрації. Головна причина такого стану – надзвичайно багато автомобілів. Я знаю, що така проблема – одна з найактуальніших в усьому світі. Тому я вирішив присвятити свій екологічний проект саме цьому питанню. Протягом місяця в ефір радіоверсія ми запрошували екологів, лікарів, велосипедистів, працівників державної автоінспекції і просто небайдужих людей. Вони розповідали нам про екологічну ситуацію в Україні та у світі. Ми роз'яснювали кожному слухачу, що в наших силах зробити Ужгород чистіше. Агітували всіх більше ходити пішки, пересідати з автівок на велосипеди. Ми апелювали до свідомості кожного. Давайте думати про майбутнє. Закінчилась наша акція велопробігом, у якому взяла участь велика кількість людей. Я впевнена, що коли кожна людина у світі задумається над цією проблемою, то ми зможемо врятувати світ від екологічної катастрофи. Адже це наш інтерес. Давайте розумніше відноситись до природних ресурсів. Давайте пересідати на велосипеди. Давайте більше ходити пішки. Це допоможе нам бути здоровішим на нашому планеті чистішим. Я за чисте повітря.